світла з Україною в серці. Доброго дня! Мене звати Марія, і я з міста Харкова. У Тернополі буде триматися хмарна погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень можливий дощ. Температура вночі 15-17 градусів тепла. Вдень 19-22 градуси тепла. Хмарно з проясненнями. Вдень по всій території короткочасні дощі, грози. Температура вночі 12-17 градусів тепла. Вдень 20-23 градуси тепла. Бажаю вам гарного дня і сонячного настрою! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.